На жаль, війна не минає без втрат, і сумні звістки прилітають в усі куточки України. Сьогодні Полтава прощається зі своїм героєм. Головний сержант Шершов Андрій Сергійович народився 11 травня 1980 року, проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на службу по мобілізації 15 листопада 2022 року до військової частини А-70-15 4-ї окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність, при виконанні бойового завдання отримав поранення 7 січня 2023 року в результаті здійснення противником обстрілу. Після довготривалого лікування помер 2 вересня 2023 року в шпиталі міста Харків під час надання медичної допомоги та лікування.